Пане Назаре, от, власне, напередодні у зведеннях Генштабу з'явилися звіти ще з одного напрямку, Слобожанського. І от сьогодні зранку звітують про 9 атак за минулу добу. Розкажіть, яка там ситуація от станом на зараз? Чи розширюється оця зона ведення боїв? Станом на зараз, так, дійсно, до оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця додався ще один напрямок. Він, в принципі, був, але там активних бойових дій ворог не проводив. Це Слобожанський напрямок, там наразі на ранок було відбито 9 атак ворожих. Це райони населених пунктів Стрілече, Красне, Мороховець, Олійникове, Лук'янці, Огірцеве і Гатище, і Плетенівка Харківської області. За інформацією Генерального штабу, станом на ранок на Харківщині здійснюється вогневе ураження із завданням зірвати ворожий наступ та знищити повністю окупантів. На даний час на тих ділянках тривають оборонні бої проти спроб російських окупантів вести наступальні дії та просуватись в глибину території нашої держави. В напрямках населених пунктів Липці та Вовчанськ Харківської області продовжуються контрударні заходи. Ворог там застосував піхоту та техніку. Також наразі тривають бої за населені пункти в прикордонні, які перебували фактично в сірій зоні. Це Стрілеча, Пильне та Борисівка, а також район населених пунктів Олійникове та Огірцеве. Сили ж оборони України діють на підготовлених оборонних рубежах. Здійснюється як вогневе ураження із завданням зірвати ворожий наступ і знищити окупантів повністю, які вклинились в нашу оборону. Рішенням командування посилено наші оборонні підрозділи, і воно вже реалізовується. Тобто я правильно розумію, що противника локалізовано в цій сірій зоні, так? Вона не розширюється наразі? Так, наразі противника локалізовано, сіра зона не розширюється, однак є питання того, щоб його до кінця знищити і повиловлювати в тих лісопосадках, лісосмугах, де він міг просочитися і міг заховатися. А загалом, що б ви могли сказати про тактику росіян на цьому Слобожанському напрямку? Наскільки їхні дії там передбачувані? Наприклад, чи є відмінності від того, як вони штурмують на інших напрямках, в тій же Донецькій області? Ну, ворог там намагається провести якісь штурмові дії, і порівнюючи з іншими напрямками, можна сказати те, що наразі ворог посилив наступальні дії також в районі Куп'янська і на Бахмутському напрямку. Окупанти дивляться, що не можуть досягти певних серйозних успіхів, тож і на півдні також. І для цього, щоб ЗСУ не змогли посилити свої, сили оборони не змогли посилити наші ресурси на будь-якому з цих напрямків і провести активну якраз наступальну операцію на будь-якій ділянці і лінії фронту. Спроба ж наступу російських окупантів якраз саме в прикордонні Харківської області, є така думка і версія спрямована на відтягування сил і резервів якраз українських сил оборони на новий напрямок лінії фронту, щоб підрозділи сил оборони не могли посилити на свої ресурси. Ну, для прикладу, ви подивіться на статистику, на їх напрямках, вони ж то не зменшились, ворог і там не полишає спроби активно штурмувати наші позиції, також проводити наступальні дії. Ну, є певні підстави вважати, що таким чином ми маємо справу також із ворожою ІПСО, яка має намір посіяти і паніку, і страх, і завадити нашому командуванню якраз перекидати резерви на більш спекотні напрямки фронту на сході України. Сили оборони і Збройні сили в цілому формування якраз і контролюють ситуацію на цих напрямках. Ну, власне, от напередодні американські експерти військові, вони писали, що це навряд чи можна назвати таким повномасштабною спробою взяти Харків, що це більше схоже на якусь або розвідку боєм, або відтягування сил від інших напрямків українських сил. Тобто, я так розумію, що ви, в принципі, погоджуєтеся, так, із такою думкою? Ну, як я вже озвучив, є така і версія, і вона має право на існування, адже замітити те, що ворог не полишає спроби на інших напрямках активно проводити і бойові дії, і атакувати, і скидувати і авіабомби, і проводити і артилерійський, і мінометний вогонь, і на інших напрямках. Кількість обстрілів за минулу добу по напрямках не зменшується, вона або частково менша, або навпаки на інших напрямках і більша. Тобто таким чином можна зробити висновок, що пане Назаре, як чути? Здається, ми втратили зв'язок з паном Назаром Волошиним.
Ми зараз спробуємо знову з ним зв'язатися. Нагадаю, ми говоримо про ситуацію на прикордонні Харківщини. Там росіяни намагаються вести наступальні дії. І зараз мені кажуть, що ми знову на зв'язку із Назаром Волошиним. Пане Назаре, як чуєте мене зараз? Чую, добре, бачу, добре. Зв'язок відновився. Добре, я теж вас гарно бачу і чую. Ви згадували, і, до речі, і в Генштабі теж пишуть у звіті про авіаційні удари. Тобто, я так розумію, що йдеться про КАБи, да, мабуть, якими вони намагалися пробувати нашу оборону і на інших напрямках. Як багато цих бомб використовують росіяни? Ну, використовують останнім часом не менше, і порівнюючи попередню добу із ще попередніми, ворог не припиняє спроб закидувати Україну ракетно-бомбовими ударами. Це і КАБи, і ФАБи різних класів і модифікацій. От за минулу добу було використано ворогом, здійснено 108 авіаційних ударів. Це по всій території лінії бойового зіткнення і по всій Україні. Тобто інформація про те, що ворог не полишає спроб, дійсна, що все ж таки він авіаційними ударами таким чином намагається знищувати як цивільну інфраструктуру, так і позиції наших захисників, так і наносячи шкоду і енергосистемі, і інфраструктурі наших міст і населених пунктів. А що відомо про кількість сил у противника? Чи достатньо їх, щоб, наприклад, створити оцю 10-кілометрову так звану буферну зону, про яку російські посадовці говорять, і про яку навіть кілька західних ЗМІ написали, що росіяни нібито хочуть її створити? Ну, про це, про кількість і засоби нещодавно повідомляло Головне управління розвідки, про кількість особового складу і техніки, озброєння, яке поблизу наших кордонів розміщено, і чи воно пересувається, чи воно може становити нам велику загрозу. Я можу сказати одне, що Збройні Сили України і Сили оборони готові до будь-якого розвитку подій і готуються, і дадуть гідну відсіч російським загарбникам на тому чи іншому напрямку. Угу. І вороги, Сили оборони зараз застосовують там артилерію. Як би оцінили співвідношення сил в цьому плані і, власне, ефективність контрбатарейної боротьби? Ну і скажу так, що наразі снарядного голоду в Збройних Сил України немає. Ворог використовує усі снаряди свої, скажімо так, повністю в ціль і в тому плані, що він переважає нас кількісно. А можемо сказати, що все пізнається у порівнянні. На тому тлі, що ворог використовує боєприпаси, витрачає кожен снаряд у ціль. Здається, знову ми втратили зв'язок.